Через порив труби комунального підприємства «Теплоенергетик» без теплопостачання залишились понад 200 абонентів на трьох вулицях Кропивницького. Труба пролягає через міст. Гаряча вода витікала у річку Інгул. Працівники підприємства виявили порив під час обходу території, розповів керівник підприємства Олександр Чельник. Наша задача – усунути цей порив, що ми, власне кажучи, зараз робимо в досить таких незвичних, як для нас, умовах. Ви бачите, в спеціальній люльці зварювальник, облаштований різними страховками, і ми виконуємо цю роботу, тому що це дуже важливий трубопровід, він живить частину правобережжя міста. Якщо тривалість перерви теплопостачання складе 3 і більше години, ну ми зробимо, а воно в даному випадку десь так воно і буде, по часу це займе. А тому цим мешканцям, які попадають в зону враження, скажімо так, в зв'язку з цією аварією, буде зроблено перерахунок по кінцю місяця.